Ми не можемо ні ми, ні Сполучені Штати наразі стверджувати, що Петріот дає 100% захист, що кинджали ніяк не працюють. Ні, це все робота, це все реальний бій, у якому вирішується доля кожної секунди. Але ми бачимо, що і для Росії 100% гарантії використання кинджалів не дає, і виявляється, протидія таки існує. Який висновок загальний із цього, що отримали Сполучені Штати, що отримали ми, чи ось успіх такий дає, не знаю, якусь перспективу до того, що Петріотів стане більше в Україні, чи ні? Мені здається, що йдеться, власне, дійсно про величезний результат, який досягла Україна, передусім це свідчить, що Україна є високотехнологічною, високоінтелектуальною країною, тому що якщо є такі фахівці, які можуть здійснювати такі речі, то це, ну, підтвердження для всього світу, що українці – це передусім передова нація. Це дуже важливий результат і дуже важливий сигнал для всього світу. Але я хотів би тут і інші нюанси сказати, що мені здається, я, звісно, можу тут помилятися, звісно. Я знаю, що характеристики кинджалу є такими, що вона на певних етапах дійсно є з гіперзвуковою ракетою, тобто розганяється більше, ніж до 5 махів. Але так само відомо, що це лише на певних моментах траєкторії. Тому мені чомусь здається, що тут росіяни використали саме нову ракету. І я хочу сказати, що 18 березня Сергій Чемізов, це колишній дуже товар, ну не колишній, а дуже близький друг з оточення Путіна, з яким вони працювали в Дрезденській резидентурі разом. Потім в 2007 році Путін довірив Чемізову керувати усією оборонною промисловістю. Це зараз називається Ростех. Це понад 800 різноманітних структур, підприємств, НДІ там і так далі. Так от, Чемізов 18 березня зробив інтерв'ю і зробив заяву, голосну дуже, про те, що начебто вони відновили і роблять, збільшили виробництво кинжалів. Так от, мені чомусь здається, я аналізую суто відкриту таку інформацію, в мене немає якихось джерел прихованих таких, які б я міг використати, але враховуючи оцю заяву Чемізова, враховуючи все те, що відбувається в російському оборонному промисловому комплексі, я чомусь схильний думати, що вони зробили нову ракету і спробували її використати. І побачили, що вона є недоракетою, да? Що вона не підтвердила ті характеристики, які вони закладали. І це для нас так само дуже важливий сигнал, що Росія, незважаючи на те, що вона намагається виробляти і по 20 танків щомісяця, і по 30, можливо, 50 ракет щомісяця, вона не може технологічний дефіцит подолати. Вона є технологічно відсталою країною вже сьогодні. Вже сьогодні вона є технологічно відсталою країною. Якщо б вона не була технологічно відсталою країною, то від неї б не відмовилися Індонезія, Філіппіни, Саудівська Аравія, Індія зараз відмовляється від Росії. Росія падає. Росія технологічно падає. І нам треба це дотиснути. Нам треба умовити весь світ, що нам треба технологічний тиск, тобто технологічні обмеження довести до такого рівня, коли Росія визнає, що вона не здатна виробляти сучасну зброю. Тоді, по-перше, ми вистоїмо протягом наступних десятиліть. І, по-друге, світ вистоїть, тому що світ буде постійною небезпеці до того моменту, поки ми не ліквідуємо режим Путіна. Режим Путіна має бути ліквідований.